Слухайте, ми сьогодні з вами зібралися на День Дніпра. Ми бачимо, яка у нас сьогодні є вода. Кременчук знаходиться прямо на водній артерії нашої країни. І нам би хотілося, щоб це була найчистіша річка в Європі. Бери зелені. Ну. Так, да, ребята. Когда вы уже полните? Что-то интересное такое нашли, жидкость какая-то маслянистая, напоминает либо масло, бензин, что-то вот такое. Достаточно много всего, но в основном бутылки, стеклянные бутылки, пластик, да, находим. Настроение прекрасное, походу способствует, будем дальше собирать. Ты зараз вот на одном месте на Шаламаї мы назбирали близко 12 столитровых от мешков пластику та скла. Делаем эту выставку, где дети, где аттракционы, чтобы привлечь детей, чтобы дети посмотрели, оторвать их от компьютеров, чтобы они любили природу. Мені 15 років, я побачив у сусіда, що він держить голубів і захотів сам займатися. І я запросив, і він мені дав пару до початку. Потім мені ще дали пару, і я почав їх розводити. На даний момент в мене їх 16 штук. І я ще купив 4, щоб розводити. Вже п'ятий рік поспіль в нашому місті проходить купальське свято. Співорганізаторами є заклади культури нашого міста. Це і палац, міський палац культури, і дитячі, і дорослі бібліотеки, і наш Придніпровський парк. У Кременчуці проходять народні гуляння. Яким чином наші люди гуляють? Вони сьогодні плетуть вінки, дефілювали дівчата у них. Також гарний концерт, шикарні забави, руханки були.